Відділення взагалі розраховано на 6 ліжок. Фізично має 8. Маємо зручний підхід до пацієнта, маємо монітори, маємо зручні ліжка, маємо дихальну апаратуру, маємо цілодобову гарячу воду, маємо кондиціювання, маємо вентиляцію протяжну. На сьогоднішній день змінилася ситуація з покращенням, в тому числі, до медичного персоналу. Відділення працює цілодобово, персонал чергує доба через три. Чергова бригада – це дві медичних медсестри, це черговий лікар, який цілодобово задіяний біля пацієнтів. Постсиндромна надається допомога, також проводиться знеболення при необхідності в ургентному порядку пацієнтам важким. В першу чергу це пацієнти, які мають отримати товчок для покращення подальшого лікування. Ви знаєте, коли ви заходите до пацієнта зараз хіміотерапії або в палеоінтенсивної терапії, 50% успіху лікування пацієнта – це є адекватний побутовий елемент. Вони абсолютно по-іншому дивляться в очі на лікарю і абсолютно по-іншому дивляться на життя. Тому, як це не банально звучить, але це є важливим компонентом. Зрозуміло, що решта елементів – це є рівень, кваліфікація, якість, обладнання і так далі.